Друзі, всім привіт! Дуже рада вітати вас на своєму парфюмерному каналі. Мене звати Аня, і сьогодні в мене буде парфюмерне відео, лише тільки болтологічного такого розмовного характеру. Сьогодні я не буду вам показувати мільйон флаконів в кадрі. Сьогодні просто хочу розповісти вам про свій віш-ліст на 2024 рік, поділитися з вами своїми планами, такими чисто теоретичними планами. Практично я їх реалізовувати не дуже зараз сильно спішу, бо в мене зараз, знаєте, такий період спокою, як в рослин буває, період росту інтенсивного і період спокою. В мене зараз затишня, штиль, я нічого не хочу собі купляти, я задоволена всім тим, що я маю, я люблю аромати своєї колекції, звичайно, я уже тепер розумію, що деякі я люблю не так сильно, як всі інші, і я вже зробила над собою, скажімо так, таку психологічну роботу, що все ж таки я з якимись парфюмами буду своїми прощатися. Тобто зараз мене все влаштовує, лише я знаю, що поступово на протязі минулого року, минулих років я складала собі свій вішліст, поступово з нього щось куплялося з того вішліста, але все ж таки там є ще претенденти для того, щоб купити їх в мою парфюмерну колекцію, і я збираюся вам їх сьогодні просто озвучити. Знаєте, озвучити це для Всесвіта, щоб Вселенна знала, що мені там колись подарувати або щось мені підказати десь по класній ціні, щоб я купила цей парфюм в свою колекцію. Так, значить, в мене досить великий список, але з цього списка вже минулого року, 23-го, я собі купила вже деякі аромати. До речі, минулий рік був дуже продуктивний по покупках, і я цього не розуміла цілий рік, поки я в кінці року не сіла і не підвела підсумки, скільки ж ароматів я купила. До речі, відео є на моєму каналі. Переходьте, дивіться, там приблизно коло 40 парфюмів. Я сама була від того в шоці. Мені навіть трохи совісно стало, якось так, знаєте, соромно, що я дозволяла собі стільки купляти ароматів минулого року. Не знаю, як таке сталося, але так вже сталося. Так, перший аромат. Це взагалі бренд цілий, який мені дуже сподобався. Минулого року я попробувала ці парфюми, я спробувала всі аромати цього бренду, які були представлені, але представлені вони в чоловічому відділі, тобто це чоловічі аромати. Але ж я люблю чоловічі парфюми деякі, я люблю таке унісексове звучання. От я вважаю, що ці парфюми якраз звучать цілком унісексово. І це ціла лінійка Бріоні. Абсолютно був незнайомий для мене бренд. І коли я підійшла до першого, другого, третього, а потім вже минулого року, під кінець року, з'явився ще й четвертий аромат, я зрозуміла, що це мій бренд, і я би із задоволенням купила ці парфюми для нас вдвох з чоловіком носити. Звичайно, я не носила би їх настільки часто, але я дуже би тішилась, і я балділа би в оточенні свого чоловіка, коли він користується цими парфюмами. Значить, Бріоні Eau de Parfum. Всі картиночки я вам буду вставляти ароматів, щоб ви знали, про що йде мова. І це такий ніжний чоловічий парфюм, дуже ніжний, тобто немає брутальних чоловічих нот. В ньому звучання, яке нагадує трішечки в сторону Dior Fahrenheit. І так, дійсно, там це відчувається. Потім версія Бріоні Eau de Parfum Eclat, там уже трошечка інакше звучання, але також дуже красиве, таке цілком унісексово в такому світлому або білому, такому напівпрозорому флакончику. Так само дуже гарний парфюм. І так само мені дуже сподобався аромат Eau de Parfum Intense, хоча одразу я того сказати не могла, але коли повторно перетестила ті аромати, я зрозуміла, що і він так само гарний. Це те саме, що Eau de Parfum, але в ньому більше солодкості, він більш такий ніби вечірній і більш такий насичений. Ну і остання версія – це зелений флакон. Це дуже красиві такі пачулі, такі пачулистий, глибокий, чоловічий, пачулі сирі, пачулі не шоколадні, вони такі трохи сирі,
і підвальні, можливо, лісні зелені пачулі, ось так би я їх назвала, землисті такі пачулі, дуже красивий такий добротний і більше все ж таки чоловічий аромат, але мені теж він дуже сподобався, я би час від часу теж його таскала, той аромат, з полиці свого чоловіка, якби він мав цей парфюм. Так, аромат, який я також хотіла би купити в свою колекцію, це аромати також чоловічі, Carven Pour Homme і Carven, ой, якось білий такий також флакон, я вставлю і напишу назву, і я їх пробувала вже давно, ті аромати, але пам'ятаю, що вони справили на мене неабияке враження. І я собі вже і прицінилась тоді, і подивилася, що ціни були тоді не дуже такі приємні на ті аромати, і я зупинилася. Я подумала, що, в принципі, покупок достатньо вже, не буду вже, буду намагатися тратити менше грошей. Але все ж таки ті аромати я запам'ятала, я їх собі записала, і при нагоді знов підійду, їх попробую, понюхаю, не буду спішити, і якщо вже точно-точно сподобається, то якось візьму. Так, Ганімед в мене записано, ну Ганімед минулого року я вже собі під кінець року купила, я отримала цей обалденний подарунок, і я дуже ним задоволена. Тепер хотіла би спробувати ще якісь аромати від Марка Антуана Варуа. Треба буде замовити собі пробнички. Оце коли буду їхати в Україну, хочу собі позамовляти пробники, бо тут для мене поки що це проблематично в Польщі. Так, що я хочу ще купити? Elisa Aplio Parfum Royale. Якщо пам'ятаєте, минулого року я купила собі арабську версію цього аромату. Не пам'ятаю, як точно він називається. Від Latafe. La Muse якось там далі називається. Я не пам'ятаю точно. Але аромат дійсно схожий. Дійсно схожий аромат, лише Elisa Aplio набагато концентрованіше, яскравіше, шлейфовіше і стійкіше все ж таки. От що саме найбільше мені не подобається в тому арабському ароматі наразі, це його стійкість, бо коли його наносиш, це яскраво, це сочно, це дуже схоже, але він на мені не тримається. Мене заспокоїли, щоб я поставила його в шафу і дала йому можливість настоятися. Я так і зробила, він стоїть, настоюється, і, можливо, він набереться. Да? Набереться тої потужності, тої яскравості і, саме головне, стійкості. Так, але все ж таки Elisa Aplio не виходить в мене з голови, бодай тридцяточку я би собі його прикупила. Так, Eccentric Molecula Plus Patchouli, боже мій. Значить, там є тепер, по-моєму, 5 ароматів в цій новій підлінійці, так? Там є молекула плюс мандарин, молекула плюс ірис. До речі, плюс ірис мені так само сподобався аромат. Молекула і чай, і імбир, щось типу того там, по-моєму, є. Якщо я не помиляюся, але мені подобається молекула плюс пачулі. Чула від багатьох, що це таке ретро звучання пачулі, що це не сучасний аромат, але от для мене це саме то. Це от так я люблю, щоб пахли пачулі. Ну і плюс моя улюблена молекула Ізоя Супер, яку я просто обожнюю. Люблю просто першу молекулу, саму чисту. Вона на мені сидить дуже гарно. Правда, не завжди для неї треба підбирати час, сезон, клімат, скажімо так, температуру повітря, тобто капризний аромат, але тим не менше, коли він на мені звучить в правильний період, він і пахне, він і шлейфить, він відчувається не тільки мною, але і оточуючими, тобто для мене молекули – це ті аромати, які я відчуваю, які я люблю. Значить, пачулі Leaves від Монталь. Почула відгуки на цей аромат, що це так само красивий аромат з нотою пачулі, а так як я завжди в пошуках красивих пачулівих ароматів, я із задоволенням їх пробую, слухаю і от планую собі, можливо, щось купити в колекцію. Минулого року я спробувала 2 пачулівих аромати від Van Cleef & Arpels, так само вони мені сподобались, Moonlight Patchouli, наскільки я пам'ятаю, і Patchouli Blanc, по-моєму, от не пам'ятаю вже точно, який саме, ну там 2 дуже красивих пачулістих аромати, пачульних аромати, і вони мені підійшли, сподобалися. Так, ще один аромат, це Allure Sensuelle від Chanel, в
парфюмерній воді. Ну, в принципі, в гіршому випадку може бути і туалетна вода, хоча вони дуже подібні між собою, але тим не менше, от хочу я парфюмерну воду. Постійно підходжу до того аромату в Sephora або в Дугласі, або там і там, постійно його на себе не ношу, нюхаю і розумію, що цей аромат мені потрібен, що я хочу його купити, але от я ще в грудні його спостерігала по класній ціні на класному парфюмерному сайті тут в Польщі, і я прогавила. Я думала, що він там буде завжди, той аромат, але він уже зник, і на початку січня його вже там немає, і ціна на цей аромат онлайн дуже сильно виросла до тої самої ціни, що я можу купити просто так в магазині офлайн, прийти в Sephora чи в Douglas і купити собі цей аромат. Тому я зараз притормозила, можливо, буде якийсь спад цін, можливо, я його собі підстережу, і я його собі обов'язково планую на цей рік, бо, знаєте, коли в мене було день народження, мої діти питалися, що мені подарувати, і я замовила просто як додаток до мого алюра якусь денежну суму, грошову суму, і ця сума в мене лежить, чекає, поки я знайду класну ціну. Тобто, напевно, одним з самих перших я буду купляти собі Allure Sensuelle від Chanel. До речі, якщо так подумати, від Chanel я дуже би хотіла ще обов'язково Coco класичну, тобто цю спецієву красу, яку я колись спробувала завдяки Наті Діді, і я пробувала його раніше, але от колись я його тоді спробувала в сліпому затесті. І аромат мені настільки сподобався, він зазвучав так дорого, так якось привабливо, так статусно. Ну, обалденний просто, красивенний аромат, і я мрію про той парфюм так само. Я не пам'ятаю, яка то була версія, чи туалетна, чи парфюмерна вода у Наталки, але так, я тоді його відмітила, він довго тримався на блотері, я підходила до нього і зрозуміла, що я вже, скажімо так, почала його ліпше розуміти і насолоджуватись від того парфюму. Бо колись я його пробувала, він для мене звучав все ж таки якось трохи ретро. Тоді я не дуже сильно любила спеціальних парфюмів. Ну і хочу Coco Noir. Coco Noir мені особисто пахне сумішу Coco Mademoiselle і Coco класичного. Там ще більше пачулі, як на мій погляд, він більш глибокий, такий нуарний, більш аромат вечірній, як на мій погляд, хоча, знаєте, чому я його ще до сих пір не купила в свою колекцію, бо чула багато відгуків, що він тихий, що він не яскравий, що він сидить близько до шкіри, немає проекції шлейфа, ну, тобто, мені таке в парфюмах не подобається, особливо в дорогих парфюмах, тобто, на рахунок дорогих парфюмів я досить так прискіпливо ставлюся, і я такий парфюмерний сноб, але щодо дорогих парфюмів, дорогої ніші, дорогих брендів, тобто я вимагаю від них всього того, що має бути в ароматах, тим більше, що вони просять за свою продукцію досить дорогі кошти. От. І через те я до сих пір не купила той парфюм, але знов-таки чула думку, що Шанелі всі настоюються, і в тому числі Coco Noir також настоюється. Тобто я хотіла би мати аромат Coco Noir, але все ж таки, бачите, я так сумніваюся, брати його, не брати, через його такі не досить привабливі для мене технічні характеристики. От Coco, мені здається, більше шлейфовим, більш таким виразним, більш насиченим, а Coco Noir більш спокійний все ж таки для мене парфюм. Так, наступний аромат, це, зараз я не пам'ятаю, як його назвати правильно, бо це арабські аромати від Rasasi або від Armaf. І ті аромати, це у нас версії або репліки на аромат Creed, срібні гірські струмки. Отак я перекладу на українську, не знаю, як правильно буде. Ну, в мене є одна версія того аромату від Al-Rehab в маслі. Безподобний просто аромат. І я шукаю для себе щось не в маслі. Тобто для того, щоб рашатися, бризкатися, я шукаю для себе щось подібне. Читала багато інформації про Rasasi, і про аромат від Armaf. Все підпишу, будете бачити, як вони називаються. Але все ж таки чомусь я більше довіряю Rasasi. У мене є достатньо багато ароматів від Rasasi, вони мені всі подобаються, і чомусь я отак маю довіру до цього бренда, що він, можливо, більше схожий, можливо, більше краще якось розкривається. Тому я, скоріше за все,
взяла би собі той клон від Расасі на кріт. Ну і Дзен або Зен від Шисейдо. Це той аромат, який в мене так само в перших рядах мого парфюмерного вішліста. Я його давно хочу, я до нього знову підходила. І кожен раз я розумію, що це те, що я люблю. Це для мене щось середнє між Coco Mademoiselle від Шанель і Шансом від Шанель. Але більш така, знаєте, аптечно-бальзамічна історія і не така шлейфова. От настільки я відчула це раніше, зараз я його не порівнювала в шлейфі з Coco Mademoiselle і Шансом, але колись він для мене все ж таки був тихішим, цей парфюм, більш таким спокійнішим, який не має такої об'ємності, такого шлейфа. Через те, можливо, я колись його і не купила. Але зараз чую дуже багато відгуків, що він дуже шлейфовий і що цей аромат люди рекомендують. Так, цього року, вірніше, минулого року я спробувала аромат від Zarka Parfum, який називається Lawyer. По-моєму, правильно я його називаю. Наскільки це може бути правильно в моєму виконанні. Англійська мова – це не та мова, яку я вчила. Значить, Lawyer – це у нас або юрист, або якось щось типу того. І цей парфюм я в Україні в Брокарді понюхала, він мені дуже сподобався. І взагалі тоді, пам'ятаю, я відчула якісь інші ноти, а не то, що там заявлено. Але тим не менше я на нього звернула увагу і була би зараз можливість його ще раз понюхати, послухати або заказати собі від Levant. І, можливо, він також був би мною куплений в мою колекцію. У мене є 1, 2, 4, по-моєму, аромати чи 5 ароматів від Zarka Parfum. І всі вони мені подобаються, всі вони для мене просто прекрасні. Так, наступний аромат – це Порпора від Тіціани Теренці. І минулого року в мене було перше знайомство з тим ароматом, також в Україні в Брокарді. Я понюхала цю Порпору, нанесла на блотер, я відчула то, що я люблю, така троянда, така пронизливо різка, дзвінка, холодна в поєднанні з геранью, та така якась альдегідно металева, я би навіть сказала, така оглушаюча просто троянда. І, знаєте, я думала, буду брати собі ту Порпору, можливо, у відливанті, але все ж таки флакон дуже хотілося, той красивий червоний флакон. І я якось так притормозила, потім моя парфюмерна подруга мені сказала, що є від Ремінесанс дуже подібний аромат на Порпору, але більш спокійний, більш носибельний. Це Пачулі & Роуз від Ремінесанс, який я собі купила минулого року, я вам його показувала, ви вже бачили його в моїх відео. І дійсно він схожий, і дійсно він спокійніший, і дійсно він носибельніший. І отак через те про Порпору я, можна сказати, забула. Але якщо б так вона мені на голову просто отак впала, хай би була Порпора в моїй парфюмерній колекції. Так, Midnight Rose від Lancome. Минулого року відчула класний шлейф від своєї клієнтки. І дуже він так манливо, якось, знаєте, так жіночно, ніжно, тонко, гарно шлейфив. Не нав'язливий аромат, але, знаєте, своєю такою ізюминкою. Там у нас малина, наскільки я пам'ятаю, малина, якісь ще ягоди, і троянда, і ваніль. Ну, красивенний просто аромат. Так, він не сучасний. І знов-таки, бачите, звуки в моєму телефоні, при тому всьому, що я перед тим передивилася всі сповіщення, відключила в телеграмі, але вони все рівно час від часу оживають. Вибачайте, я не можу якось ще навчитися контролювати цей процес. Так, про це сказала вам. Опіум і Вселеран. Класична версія. Завжди його хотіла і зараз хочу. Знаєте, з тих класичних ароматів я би хотіла мати ще Кліма. У мене немає Пойзена від Діор, але це трохи не моя історія, бо там білоквіткова історія. У мене є Чорна магія. Тобто аромати тих років, у мене є тільки Чорна магія і я би хотіла мати Опіум. Хоча він дуже пахне для багатьох ретро, для мене він також пахне такою старомодною трохи композицією, але це настільки для мене ностальгічно і настільки приємно моєму носу і моєму серцю, що я хочу, бодай маленький флакончик, мати в своїй колекції. До речі, колись то мій чоловік його зафукав, хоча перед тим він казав, що йому ніби подобається цей аромат, а цього разу він вже сказав, що ні, йому би так не хотілося.
щоб я пахла таким парфюмом. Ну, я не буду на це звертати уваги, для колекції я хочу мати, бодай, маленьку версію опіума. Estée Lauder «Роса юності». Не пам'ятаю, як правильно англійською. «Роса юності», я думаю, що багато хто знає, що це таке, який також похожий на опіум Ів Сен Лорана, і я би хотіла мати цю «Росу юності», тим більше, що вона значно дешевша за Ів Сен Лоран бренд, і також можна вільно зараз ще купити. Ну, у нас, принаймні, в Польщі, тут у нас в Польщі, принаймні, тут достатньо пропозицій, досить непогана така доступна ціна на той аромат, і я його планую. Я розумію, що я не буду часто носити цей аромат, але він мені, ви знаєте, як ольфакторна насолода, як ароматерапія, підійти до того флакона, нюхнути, бризнути собі на зап'ястки вдома і балдіти просто сама для себе від того парфюма. Мені чомусь тоді здалося, коли я його один раз чи два пробувала, що от саме «Росу юності» я зможу носити більш активно, чим опіум. Чомусь вона для мене більш така прогресивна, сучасна. Хоча, якщо чесно, я не пам'ятаю, хто з ним вийшов першим. Але тим не менше, чомусь от в пам'яті моїй так от застряла ця інформація. Тризор класичний. У мене є маленька версія, мініатюрочка, якою часом я користуюся, але хотілося б мати великий флакон і вже ним так нормально зі спрея користуватися, бо мені тої мініатюрочки навіть трохи шкода. Так, ще один аромат, який я нарила інформацію, що він схожий на Тризор класичний, це Volupt Oscar de la Renta. Досить бюджетна парфюмерія цього бренду. Я, чесно кажучи, взагалі не знайома, але дуже би хотіла спробувати. Я просто пам'ятаю, колись я дивилася модні колекції Оскара де ля Рента, які плаття, які сукні розкішні. Зі великим смаком створював цей майстер, цей модельєр, і мені дуже цікаво, які він робив аромати. Ну, він їх, звичайно ж, не робив, ну, які аромати виходили під іменем цього бренда. Volupt. Дуже багато користувачів порівнюють цей аромат з Тризором класичним, кажуть, що він на нього дуже похожий і навіть, можливо, на якусь стару версію Тризора. Хотілося б навіть взяти його без атеста, бо він щось коштує коло 100 злотих, менше навіть, ніж 100 злотих, і якось, знаєте, от хочеться. Там флакончик такий а-ля 80-ті, який, знаєте, такої цікавої форми, типу Еден Кашарель, ну така трошки несиметрична, я би хотіла мати навіть заради флакончика. Так, ще один бренд, який я хочу звернути на нього увагу цього року, це Reminiscence. І один аромат минулого року я купила, один аромат в мене вже є в колекції, це Patchouli Elixir. Так, по-моєму, якось так називається. Тобто посилена версія класичних Patchouli. І цього року я послухала аромат завдяки своїм парфюмерним подругам, які присилали мені аромати на сліпі за тести. Я попробувала аромат Patchouli Blanc, тобто білі пачулі, які мені дуже сподобалися і які я от нещодавно знову розношувала, пам'ятаю. І цей аромат мені одразу щось нагадав, коли я почала його носити. Одразу мені здався таким затишним, приємним, моїм ароматом. Знаєте, так, він не був сильно шлейфовим, але він дуже стійкий на шкірі. Я наносила його сюди собі на руку і мила, в принципі, і на протязі дня, зранку до вечора я чула цей парфюм. Тобто досить непогано він тримається на шкірі. І це такі м'які, дуже кремові пачулі, і є відтінок в тому ароматі, знаєте, якого аромату? Від Мікалев Royal Маска. От дійсно, є той такий мускус, відтінок того мускуса, і якщо той мускус в Мікалев мені не дуже сильно деколи подобається, бо віддає мені чимось таким, вибачте, трошки туалетними відтінками, так, якимось засобом, вибачайте, зараз полетять в мене тапки, якимось засобами для миття ванної кімнати, от якоюсь хлорочкою трошки. От щось є для мене в цьому ароматі від Мікалев. Спочатку я того не чула, але почала то потім відчувати. Це не настільки реалістично так відчувається, як я от сказала, саме тим, так? Натуралістично пахне. Ні, там є просто ті відтінки, які от мені не давали спокою, я не розуміла, чим мені так віддає той аромат.
в цьому ароматі від Ремінесанс я не чую тих подразливих нот, але звучання споріднене для мене з тим парфюмом від Мікалєв. Тобто там той самий дуже приємний кремовий красивий мускус в поєднанні з цими такими ніжними кремовими пачулі. Дуже красивий аромат, я не знаю, що там входить ще в ноти, але його я би точно собі купила. Я вже навіть прицінялася, але просто я прицінялася в той період, коли я хотіла все і одразу, і на все, звичайно, грошей просто не може вистачити. Ще один претендент в мою парфюмерну колекцію – це Ель від Ів Сен-Лоран, це класика, це аромат, який зняли з виробництва, який зараз подорожчав дуже сильно, і який я все ж таки хочу собі купити. Я знаю, що є якісь аналоги, якісь версії, якісь репліки на цей Ель, але, тим не менше, я хочу саме його, і хочу великий флакон, бо я розумію, що його, якщо знімуть з виробництва, він мені потрібен в запасі, тобто в великому обсягу. Я не хочу мати трішки того аромату просто для колекції, я хочу ним користуватися, бо нещодавно я його носила, і носила я в звичайній версії, і в версії Intense, які в мене з'явилися на сліпі за тести. І можу вам сказати, о, знов собачка сусідська гавкає, і можу вам сказати, що цей аромат повністю мені сподобався від самого початку до самого кінця, і бачите, тут лишилася тільки крапелька, і тут так само в версії Intense. Все ж таки можу сказати, що мені більше подобається класична версія, не Intense. Я чомусь думала, що, напевно, буде навпаки, бо мені здалося спочатку, що це більш така насичена версія. Дійсно, вона ніби і насиченіша, ніж класична, але чомусь класична версія мені здалася більш шлейфовою. Чого я не помітила в тому ароматі, це безкінечної стійкості. На жаль, він на мені тримається, ну, максимум 4 години, цей аромат, але в той самий час він має красиве розкриття, він має своє таке життя красиве на шкірі, він має шлейф, ніжний шлейф, ненав'язливий, як на мій погляд. І я хотіла би так пахнути. Дуже красивий аромат. Я знаходила його, починаючи від 100 євро, цей парфюм. В Польщі він ще дорожчий. Так, що я ще хочу? Також забула від Ремінесанс сказати ще про один аромат, який називається у нас Тонка. Аромат Тонка, я про нього колись чула, пам'ятаю відгуки від користувачів парфюмерії, і його хвалили блогери на Ютубі, але мені щось був нецікавий абсолютно той бренд, і казали, на що він похожий, думаю, блін, так само ще одна версія, ще одна варіація на тему Тома Форда «Табака ваніль». Але коли я спробувала цей аромат, знаєте, я от маю тепер великий відливан, це вже другий відливан. Перший я дістала на сліпі за тести, і оцей величезний відливант подарила мені Олена нещодавно. Відливант в 5 мл такого крутого аромату. До речі, з того флакончика треба перелити, напевно, буде в інший скляний флакон. У мене тепер вони з'явилися, бо з тих атомайзерів, таких грубеньких, дуже швидко випаровується парфюм. Так ось, про що цей аромат? Коли я його на себе нанесла, я просто зачарувалася його звучанням, а саме його вишнею, його мигдалевістю і його натуралістичним медом. Що я тут почула? Це натуралістичний мед. Я не можу сказати, що кожного разу, коли я на себе його наносила, він звучав однаково. Деколи більше мигдалю, деколи більше якоїсь кориці красивої. Але деколи це просто чудова вишня з кісточкою. Така мигдалевість просто дорогуща, обалденна. І так, він в сторону табака ваніль, але він мені сподобався значно більше. Я нещодавно знову підходила до табака ваніль Тома Форда. І він для мене дійсно такий табачно-сухий аромат, і який має небагато все ж таки порівняно з тим парфюмом спеціювості, коричності. Він не такий м'який, він більш такий жорсткий аромат і не такий солодкий. Цей аромат мені більше сподобався, це така дуже класна варіація різдвяного аромату. Просто обалденний, хочу його також мати. Так, що я ще тут написала? Ну, я, звичайно, була би не проти мати Деліно від Parfums de Marly. Я маю дуже класний клон від Альхамбри, від Maison Альхамбра. Деліла аромат називається, і він дійсно схожий на Деліну, але
сталося би таке диво, щоб в мене з'явилась Деліна, я була би зовсім не проти. Так, що я ще недавно пробувала? Я спробувала Light Blue O-Intense. Знов, я його пробувала мільйон раз. У мене є десь пробник того аромату, але щось так мене потягнуло до того парфюму, бо я чула відгуки, що він все ж таки більш насичений і він більше схожий на стару версію класичного Light Blue, який в мене є, який я купила уже в новій версії. Дійсно, він все ж таки трішечки відрізняється від попередньої старої версії. І коли я нанесла цього разу Light Blue версії O-Intense, я зрозуміла, що його я точно візьму. Я розумію, що це той аромат з категорії універсальних носибельних ароматів, які я зношу стопудово. Бо от Light Blue класичний, при тому всьому, що в мене величезна колекція, я ношу і маю вже менше пів флакона. Можна сказати, що в мене одиниці таких ароматів в колекції, яких в мене лишилося менше пів флакона. Тому його я точно буду брати, скоріше за все, що цього року. І також нещодавно я спробувала аромат від Burberry Forfio Elixir, той такий ніжно-пудрово-рожевий флакончик, по-моєму, це новинка або минулого року, ну, одна з новинок, можна так сказати. І я, знаєте, якось обходила ці аромати, я знаю, як пахне класична версія, я не фанат і не шанувальник Forfio від Burberry. Але, тим не менше, ті відгуки, які я чула на Ютубі, мене просто от штовхнули понюхати цей аромат. Я його зразу на себе нанесла, і я вам можу сказати, що на мені він дуже гарно звучав. Так, він звучить просто, там нічого складного, така карамельна полуниця, така трошки хімозна. Але він такий шлейфовий, він такий настирний, він такий позитивний, райдужний, веселий, молодий, тобто аромат, який піднімає настрій. Ви знаєте, це дуже немаловажна якість в парфюмерії, якщо він може вам підняти настрій. Попри те все, що я не фанат таких композицій, він мені сподобався. Він на мені дуже довго тримався, в кінці він закінчив своє існування якимось таким шершавим звучанням, якась така деревина, можливо, якийсь мускус, можливо, якась кашмирановість, ну такий вже більш шершавий і трошки навіть задушливий аромат в базі, але тим не менше, на протязі всього звучання це було досить приємно. І він так шлейфив, що я відчувала його не те, що я мала руку там підносити до носа, я чула той шлейф за собою. Я трішечки бризнула його собі на зап'ясток. Тобто, знаєте, в принципі, цей аромат я би теж хотіла мати, поставити його на полицю, бодай маленький варіантик, 30 мл, і понасолоджуватись в своє задоволення. Так, ще один парфюм, який я хочу, це Laura Biagiotti Forever Gold. Наскільки я правильно його називаю, це, по-моєму, версія цього року, не буду придумувати. Це той аромат, який порівнюють з Венецією від тої самої Лаури Біаджіотті, яка перевипустила дуже популярний аромат, який зняли з виробництва і правильно зробила, бо аромат був просто обалденний. Венеція – це дуже красивий аромат від Лаури Біаджіотті, такий трошки солонувато-сандаловий, який трошки я особисто можу порівняти з Самсарою від Герлен. От щось подібне між ними є. І з'явився аромат, який от повністю скопійований, можна сказати, в самих себе, такий ренесанс популярного аромату, і це дуже круто. Кажуть, що в нього технічні характеристики обалденні, він схожий не тільки на першу версію Венеції, а практично на всі версії. Так що я би хотіла мати той аромат, незважаючи на те, що там тубероза, там, по-моєму, і слива є, ну, тубероза і білі квіти, але я його колись пробувала, Венецію я пробувала в сліпих затестах, і мені це сподобалось. Ще один аромат, який я нещодавно вже прицінялася, Omnia Coral від Bulgari. Так, цей аромат я пробувала нещодавно також в магазині і не один раз, і мені подобається цей шлейф таких приємних квітів, таких водянистих квітів автора Альберта Маріляса в поєднанні з красивим гранатом. Дійсно, дуже смачний, мегажіночний, шлейфовий, дуже гарний парфюм. Хочу його мати, і він також один з перших в списку обов'язкових покупок на цей рік.
Так, що ще у нас? Уже це сказала. Van Cleef & Arpels Moonlight Patchouli. Ну, якщо попадеться по гарній ціні, то я їх собі візьму, так як я любитель пачулі. Також нещодавно я спробувала аромат від Hermès Tutti Twilli. Симпатичний аромат. Якщо просто твілі – це не моє, то Tutti Twilli – це така мультифруктова яскрава версія твілі, яка підходить і мені. Тобто я би його собі взяла. Хоча, знаєте, він і такий мультифруктовий, веселий, позитивний, але все-таки він глибокий, і він навіть в деякі моменти, я помітила, складний і важкий навіть. Він має досить таку вагому базу, я би так сказала. Але, тим не менше, в принципі, я на нього звернула увагу і була би не проти мати його в своїй колекції. Також Lancôme La Vie Belle з ірисом, версія, яка вийшла на початку минулого року. Це не остання саме версія, яка, в принципі, теж симпатична в золотому флаконі. Але все ж таки та версія мені сподобалась більше тим, що там не настільки багато солодкості в тому ароматі. Так, My Way версія Le Parfum, новинка минулого року. Я вам дуже часто вже про тих два аромати говорила. My Way мені взагалі подобається, хоча це таке виключення з правил, білоквітковий аромат, який я полюбила, який мені подобається. У мене є версія на My Way від польського бренду BS, якою я поливаюся цієї зими. А тут вийшла версія з моєю улюбленою нотою з ірисом, і там все склалося для мене просто ідеально, дуже красивий аромат, ніби і різкість, дзвінкість класичного майвея, і така туберозність жвачечна, так, і трошки виноградного соку, і полуниці, і все це є, але тим не менше ще додали того помадного, красивого, глибокого і трошки, як на мене, несучасного іриса. Красивий аромат, незвичне поєднання, і я хотіла би мати той парфюм, хоча б тридцяточку. Можливо, він уже не буде, знаєте, числитися як новинка, і трошки ціна на нього впаде. Такс, Трусарді. Трусарді в тих полосатих флаконах, такий ніби циліндр полосатий, там є ніжно-рожевий з золотими полосками, білий з золотими полосками, і тепер вже є такий маджента колір, або такий бурячково-бордовий з золотом. До речі, бурячково-бордовий з золотом, я не пам'ятаю, як він називався, якщо чесно. Мені теж сподобався при першому затесті, але от не знаю, купити його я щось передумала. Хоча то шипровий аромат, але щось треба ще до нього підійти і з ним добре розібратися. Але мені саме найбільше сподобалась версія «Жасмін». З жасміном, і це біла версія з золотими, по-моєму, срібними полосками, і це дуже красива, така сучасна, трендова і вже заїжджена така композиція солодкого звучання, але такого більш кремового, такого пудрового, дуже жіночного, шлейфового, нарядного і дуже приємного. Я ж взагалі не любитель таких напрямків, але той парфюм мені сподобався. Він для мене звучить якось урочисто і нарядно, і на якесь свято би я нарядилася в той парфюм, і мені здається, і щодня його носити цілком комфортно. Так, Трусарді собачки ті, знаєте, нові там повиходили собачки. Я спробувала деякі з них, там красива версія зі шкірою є, але шкіра то не моє, там вона дуже реалістична, та шкіра. Я ще, знаєте, пам'ятаю, тримаю в своїй пам'яті дві собачки, там ті, що у нас така бежева і така таупова бутилочка, флакончики, і вони мені найбільше сподобалися. Одна з мигдалем, а друга, по-моєму, з яблуком. Такі красиві, ніби і фруктові, і з другого боку пудрові композиції. От вони мені найбільше все ж таки подобаються. Чому я їх до сих пір ще собі не купила, і були на них дуже класні ціни і знижки? Тому що я вважаю їх не дуже шлейфовими. Тобто вони, звичайно, досить густо, красиво, але сидять близько до шкіри. Я все ж таки полюбляю шлейфові композиції і обираю все ж таки більш шлейфові. Ну і останній аромат, який я просто от випадково зараз згадала, хоча я колись була настільки вражена його звучанням в сліпих затестах. Колись в мене були парні сліпі затести з олією минулого року. Навіть не минулого, це було більше року тому назад. І
Оля привозила мені понюхати аромат Насумато Nudi Florum. Я практично його ні в кого не бачу, я не чую відгуків на цей аромат, але він настільки звучав тоді цікаво. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю деталей, але він звучав так мінерально, він звучав шкіряно, і, по-моєму, що його трошки навіть з ганімедом порівнюють, який в мене вже є, але я би хотіла той аромат мати. Він мені от повністю попав в мій парфюмерний смак, знаєте, в серце, в десятку. Ну, зупиняє, звичайно, що тільки дорога ціна на Насумато, а так він в мене би вже був в колекції. Ну що ж, це, напевно, всі аромати. Ні, ще не всі. Я хотіла вам сказати ще про один аромат, який я спробувала в сліпих зетестах, які мені присилала Оля Ольфатіво. І це аромат від Amouage Imitation. Я взагалі-то дуже слабо знайома з ароматами Amouage. І хочу пробувати їх і надалі. В мене в колекції є тільки один Dia від Amouage. Цей Imitation викликав в мене бурю емоцій, по-перше. По-друге, дуже цікаве звучання, мене дуже зацікавило. Ну і, звичайно ж, зупиняє що? Його фантастично дорога ціна. Те, що я не можу собі так от страхти-барахти його купити. Але звучання, дівчата, настільки красиве, хто любить чорну смородину, цікаво обіграно. Тобто це не просто чистий запах чорної смородини з якимись клопіками, знаєте, як деколи буває, з деревиною. Ні, вона в поєднанні з іланг-ілангом. Я його, до речі, одразу тут чую, коли підношу аромат до носа, але мені тут ще пахне та чорна смородина м'ятним порошком або м'ятною зубною пастою, вона пахне альдегідно. Тобто повітря є в цьому ароматі, він не густий, не плотний, в ньому дихається дуже легко. Тобто аромат об'ємний, дифузний. До речі, я не знаю, наскільки він шлейфовий. Не то, що він пахне так, ніби вам роздуває легені, роздуває ніздрі і от тою м'ятністю, ментоловістю продуває і прочищає мозги. От я можу сказати про цей аромат від Amouage. Amouage Imitation – це моя така мрія рівня Ганімеда. От я хотіла настільки Ганімед, дорогущий аромат. Тепер я, напевно, буду хотіти аромат Imitation від Amouage. Люблю чорну смородину. Я не можу сказати, що я великий фанат ілангу, але тут він звучить дуже красиво. І, до речі, в базі я чую в основному іланг. І мені це не заважає. Красивий, просто чудовий аромат. До речі, ще згадала, хочу купити собі аромати від Ані Соколової. Аромат називається Woody Iris. Він в мене є десь у фірмовому пробнику. Боже, повідомлення не дають мені спокою. Аромат про такий трохи землистий, лісовий, свіжий іріс, який розкривається обалденно красивою, пухнастою ірисовою пудрою. Той аромат цього року я обов'язково собі куплю в колекцію, бо я люблю пудрові аромати. Перший аромат я собі купила вінтажну пудру минулого року, теж обалденний аромат. Так само в мене має бути і цей аромат. Так, ну і від цукерки, та українська парфюмерна компанія Цукерка, вона не тільки парфюмерна, і косметична. Я спробувала, там всі парфюми спробувала, наскільки я пам'ятаю, можливо, за деяким виключенням. І мені сподобалися два аромати. Перший – це східні прянощі, і другий – це солодкий спогад. Східні прянощі – в нас аромат про лаванду, про мускус, про аромат чистоти і про несучасне звучання. Звучання, скоріше, за все, яке нагадує 90-ті роки. Тобто складне звучання, багатокомпонентне звучання і незвичне, абсолютно незвичне. Сьогодні я наносила цей аромат на себе, він мені дуже сподобався. І навіть коли трошки води попало, знаєте, на зап'ясток, він ще красивіше почав пахнути. Він стійкий, але не дуже шлейфовий. Ну і оцей солодкий спогад – це аромат просто для мене, аромат радості, аромат відчуття дитинства. Дитинство, яке давно вже загуло, але тим не менше, якщо ви пам'ятаєте аромати, смак жуйки Ловіс, кавун або диня плюс полуниця, то це цілком 100% той парфюм. Тобто не підкопається
закупаєшся, коли його на себе не носиш, таке враження, що ти жуєш ті гумки, жуйки, які колись ми купляли заради вкладишів, які колись ми купляли і напихали ними повний рот, тобто не одна жуйка була, а 4-5 могло бути. Цілий той комок жуйків ти перевалював з щоки на щоку, і наскільки яскраво в роті, знаєте, рецептори сприймали той аромат, той яскравий смак, настільки от яскраво пахне цей обалденний аромат. Дуже ностальгічно, дуже позитивно. І от такі аромати, якраз такі веселі, позитивні, я люблю носити в кінці зими. Знаєте, щоб додати собі оптимізму, додати собі віри в те, що скоро вже буде весна, і знов природа почне свій новий життєвий цикл. Так що класні аромати, я би собі їх в невеликому флакончику 20 мл в колекцію прикупила би. Ось, це всі мої аромати, які я запланувала на цей рік. Розумію, що це дуже великий список, але він не обов'язковий весь до покупки. Якщо щось купиться, я буду дуже рада. Цього року я навпаки хочу обмежити свої покупки, я хочу купити декілька ароматів, звичайно, але в той самий час розпрощатися з тими ароматами, які мені зараз уже не подобаються, які я носити не хочу. Ну і цього року я збираюся присвятити серйозну увагу знайомству і тестуванню нішевих ароматів. Тобто хочу пробувати більше нішу, бо взагалі-то по своєму профілю я в більшості люксовик, я люблю носити саме люкс, я люблю старий люкс, я люблю парфюмерну класику, трохи старомодні олдскульні аромати, це все я просто обожнюю. Але от нішевим парфюмом я приділяла дуже мало уваги, і цього року хотілося б це все вже виправляти, бо цікавість нарешті в мене з'явилася. Ну і будемо слідувати зову свого серця. Ну і маю до вас дуже велике прохання. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях 1, 2, 3, ну хоч декілька нішевих парфюмів, з якими ви мені рекомендуєте познайомитися. Можливо, ви їх маєте в своїх колекціях, можливо, тільки спробували, вони вас зачарували і вам сподобалися. Я буду вам дуже вдячна, бо скоро їду в Україну і хочу ті всі аромати записати собі в списочок і замовити собі в Україні, бо цей процес замовлення від Левантів в Україні мені більш знайомий, зрозумілий і легкий, ніж тут в Польщі. Так що буду вам дуже вдячна за те, що ви напишете мені пару-тройку ароматів і щось мені порекомендуєте. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Сподіваюся, я вас не замучила своєю балаканиною. Ну і пишіть в коментарях знов таки, які аромати ви собі хотіли би купити цього року. Озвучте пару пунктів свого вішліста. Поділіться своїми бажаннями і мріями. Я із задоволенням почитаю, і можливо серед того вашого омріяного і бажаного я побачу щось таке, про що я забула. Тобто ця інформація для мене дуже корисна і цікава. Ну що ж, побачимося з вами зовсім скоро в моїх наступних парфюмерних та й не тільки відео. Не забувайте поставити лайк, якщо вам сподобалось моє відео. Підтримуйте обов'язково український YouTube, бо він в самому початку розвитку, і просто ваш лайк, просто ваш невеликий коментар допомагає розвитку і просування канала в цьому безмежному просто морі Ютуба. Всіх вас міцно цілую, обнімаю, дуже сильно люблю. Слава Україні! Па-па!